історію шахтарських страйків у між 80-90-х років, власне, про їх роль для України і також, напевно, Кирило кілька своїх скаже про книжку, яка наразі готується, яка також буде безпосередньо присвячена шахтарським страйкам. Добрий вечір. Дуже радий вас бачити. Я, чесно кажучи, не чекав, що такі в час відпусток прийде так багато людей. Ось, я спробую, маючи погану звичку говорити довго, я не знаю, наскільки нудно чи цікаво, я поставлю собі зразу таймер. І можемо навіть раніше припинити, щоб це було там не менше години. І плюс матеріал дуже широкий, я не знаю, кого більше як зацікавить, можливо, краще буде залишити більше часу для дискусії, щоб в форматі дискусії обговорити ті речі, які вас цікавити найбільше. От, і тоді одразу, і теж я, наскільки я можу це візуально оцінити, знаючи деяких людей, я прекрасно розумію, що публіка, люди тут присутні цілком адекватні, але оскільки все, що зараз пов'язано з Донбасом, це дуже складні теми, політизовані, дуже емоціонально навантажені, я хотів би зробити декілька зауважень, які мені видаються важливими. Перше, якщо я говоритиму, вживатиму такі поняття, як націоналізм, там, сепаратизм, то прошу вважати, що ну, я принаймні намагатимусь вживати їх в якомога більш нейтральному сенсі, в, там, умовно кажучи, з англосаксонської академічної традиції, де вони мають більш-менш нейтральне значення, що причому там. Так само, як український рух за незалежність кінця 80-х, так і там сепаратистські рухи в межах України, обидва однозначно є сепаратистськими рухами в цьому значенні. От. І я не є там гуру, який все знає, який прийшов давати сюди політичні рецепти. Тобто прошу мене навіть не питати це. Мені йдеться про те, щоб зрозуміти деякі речі, а не знайти якісь політичні рішення. От. І так само, можливо, слід наперед наголосити, що це теж не моя приватна думка, це, в принципі, консенсус серед дослідників, що свого піку сепаратистські рухи в Україні, це стосується не тільки Донбасу, досягнули 94-му році, після чого пішли на спад. І те, що відбувається, те, що відбулося на сході України зараз, звісно, пояснюється в першу чергу зовнішньополітичним втручанням. Що відбулося влітку 89-го року? Відбулося щось неймовірне. Радянський Союз, уся країна від Західної України до Сахаліну була охоплена робітничими протестами, страйками шахтарів, які взяли участь з різними підрахунками від 400 до 500 тисяч чоловік. Це було щось неймовірне, Радянський Союз такого не знав. Такого ніколи не було. Ось. Шахтарі висували в основному під час цього першого масштабного страйку вимоги, в основному економічні, або які можна проінтерпретувати як економічні. Але якщо подивитися ближче, то вони вже імплікували серйозні політичні вимоги. Ось. Ну, не кажучи про те, що, звичайно, можна якісь робити узагальнення про 89-й рік, 91-й або 93-й, але це, в принципі, вже навіть на місцях це були різні вимоги. Наприклад, у Воркуті на півночі Росії вже тоді, вже в 89-му році, страйкарі шахтарів висунули вимогу усунення з Конституції СРСР 6 статті про провідну передову, там, що це називається, роль комуністичної партії, керуючу і спрямовуючу, чи як так? Ну, да. От. І таке інше.
Ось, але загалом є тенденція, ми маємо три великих страйки, якщо йдеться про Україну, це 89-й влітку, навесні 91-го і знов-таки влітку 93-го. Ось, і страйк 91-го року, він вже був, висувалися абсолютно радикальні політичні вимоги, відставка Горбачова, розпух цього Совєту народних депутатів, підтримка суверенітету республік. Ми ще перейдемо в деталях до цих страйків. Можливо, також є сенс проговорити якісь загальні речі, що стосуються історії Донбасу, страйкарського руху, які часто забуваються, які, можливо, всім відомі. Тобто я ризикую зараз сказати загальновідомі речі, але попри те, ну, по-перше, там, що таке Донбас, да? Зазвичай зараз це асоціюється з двома областями, Луганська і Донецька, які насправді адміністративні межі, яких в теперішній формі, ну, якщо виключити там так звані народні республіки, вважати адміністративний поділ України, так? Вони були закладені тільки в 38-му році. Ось. Насправді сама назва походить від Донецький басейн. Це назву, наскільки відомо, і перший використав геолог Євграф Ковалевський на початку 19 століття, який описав поклади вперше там будівлі. Ось. І сам басейн, він тягнеться, тобто карта басейну, вона не співпадає з цими областями. Тобто він тягнеться від заходу Дніпропетровської області аж в Ростовську область в Росії. Тобто, і, скажімо, там майже дві третини Луганської області знаходяться за межами цього басейну. Ну і так само по Донбасу він так перетинає майже половину області, але північна область, туди не північна частина не попадає там під Маріуполь так само. Ось, починається, що стосується ще історії Донбасу, дуже, я зараз ризикуючи трошки забрати час, але мені здається, дуже важливим це невеличкий відступ про так зване дике поле, уявлення в українській і не тільки історичній уяві про те, що ці землі там південь України були такі собі порожні землі, де почували якісь кочівники, і потім відбулася колонізація славянами. Це дуже дивно. І це уявлення, ну, абсолютно не критично так само переймається західними дослідниками. Я маю на увазі там, наприклад, Єроаків Куромію або інших західних дослідників. Ось. І йдеться про те, що насправді ще кінець 18 століття, це зовсім недавно, це не так давно відбулося, землі від Дунаю до Кубані були населені татарським населенням. Ось. Ми всі знаємо, тобто ми якби пам'ятаємо, що там були якби татари приблизно, потім якось ми знаємо, що відбулася колонізація, але величезна така прогалина в історичній пам'яті, що сталося з цим населенням. От. Ми всі знаємо там, я не знаю, там, умовно кажучи, в нашій Україні, та може в світовій культурі, для, ну, всі прекрасно знають, що там європейці винищили індіанців. Ми це все прекрасно знаємо. Що сталося з татарами, ми не знаємо. От, в сучасній Туреччині керімли, тобто кримських татарів, їх від 5 до 6 мільйонів. В Криму їх залишилось там десь, я не знаю, трохи більше 200 тисяч, скільки. Ось. Відбулися декілька хвиль геноциду і депортації, з яких те, що ми знаємо про 44-й рік, це було тільки лише останнє. Тобто йдеться про величезні землі. От. Порожніми вони не були, диким полем вони не були. Тюркське населення жило там століттями. Ну, про це можна довго і багато говорити. І я говорю це не для того, щоб, я не знаю, там вимагати переселення там татарів назад чи щось таке, а просто щоб вказати на величезну таку прогалину в нашій історичній свідомості. І це безпосередньо стосується так само і Донбасу. Ну, принаймні, південної частини, тому що там Слобідська Україна, північ Луганської області, це все, вони були колонізовані раніше Слов'янським населенням. Ось. Ну і просто наголошую ще раз, що це відбулося не так давно, та 300 років після, ну, Кримське ханство ліквідовано 300 років після того, як відбулося так зване відкриття Америки.
Далі, ну, вперше починається індустрія, ну, з цим же початок, пов'язаний початок індустріалізації, це 1795 рік. Катерина II, якщо я не помиляюсь, постановляє відкрити завод в Луганську, який мав забезпечувати залізом потреби російського флоту, відповідно, шахтарську першу індустріальну розробку кам'яного вугілля в Лисичанську. Так це все починається, але насправді великий, ну, великий індустріальний бум відбувається там тільки зі скасуванням кріпацтва. І буквально за лічені десятки років регіон стає провідним індустріальним регіоном Російської імперії. Там на початок Першої світової війни, що стосується там видобутку кам'яного вугілля, виплату речовини, сталі і таке інше. Тобто це абсолютні рекорди, там 80-80%. Я не запам'ятовував, не записував, але абсолютний рекордсмен Донбас. Ось, індустріалізація ця супроводжується, ну вона досить таки була брутальна для робітників, для тих людей, які були задіяні. Умови роботи страшні. Люди, які туди потрапляли, це не якісь свідомі пролетарі своєї якоїсь там ролі передової в історії, а селяни, які хотіли лише тимчасово, зважаючи на великий рівень заробітку на шахтах, трошки попрацювати, заробити, вернутися звідти з цього пекла додому. Перший спуск під землю людина, яка прийшла з села, це був неймовірний досвід, страшний. Умови роботи страшні, процвітає алкоголізм, ніхто нічим не піклується. Більша частина підприємців є іноземцями, які не знають місцевих мов, не хочуть їх вчити. Стосунки в робочих поселеннях вони нагадували радше феодальні стосунки, тобто найвищою людиною там був навіть не державна влада, а підприємець або його представник. За виключенням там збирання податків або там відсутньої чи присутньої там поліції. Ось. Ну і так само, що стосується розвитку міст, то насправді там ще на початку 19 століття це нагадувало радше такі от села, поселення, більша частина робітників, особливо на шахтах, жила в бараках, довкола заводу, довкола шахти, таке інше. Ну, про це теж можна добре розповідати, але умови були абсолютно страшні. Вже з кінця 19 століття простежуються процеси, які мають значення в майбутніх таких от етнолінгвістичних процесах, а саме, що хоча більшість населення Донбасу в 19 столітті – це селяни на шахтах і працювати не хочуть. Переважно більша частина робітників на шахтах, але так само і в металургії – це росіяни. Це змінюється лише з сталінською індустріалізацією, коли українців теж стає багато серед робітників. На Донбасі відбувається багато речей вперше, які потім характерні для всієї України. Ну, наприклад, що пролетаризація сільського населення – це перехід на російську мову. Так? Донбас є першим регіоном України, де відбулася дуже рано по українських мірках урбанізація. Тобто в той час, як вся Україна приткнула порог урбанізації 50% тільки в середині 60-х років, на Донбасі в 30-х роках вже Донецька область, там, скажімо, там, я не пам'ятаю, більше 70% це міське населення. Вперше, ну, якщо судити по радянських переписах, так само ми маємо той же процес, що за паспортом людина українець, тобто добровільно називає себе під час перепису, але називає рідну мову російською.
тобто теж досить такі феномен, які лише з часом поширюються на решту України. Ось, і тепер, щоб далі довго не говорити про Кримське ханство і минуле, мабуть, трошки теж варто розповісти про історію робітничого руху в Україні. Одразу я зроблю застереження, я теж тут не для того, щоб романтизувати чи ідеалізувати робітничий або лівий рух. Перші виступи робітників на Донбасі кінця 19 століття, так само це стосується 1905 року, вони всі закінчувалися погромами антиукраїнськими. Тобто українці і росіяни, які могли ворогувати між собою, тобто це були не етнічні конфлікти, а радше такий трибалізм, де, я не знаю, барак ростовців, міг вийти на вкладчики проти бараку тамбовців, так? От, а шахтарі ненавиділи хохлів, як вони їх називали. От, але це не етнічні конфлікти були. Але тут відбувалося таке от єднання славян в антиєврейському погромі. Це 1893 рік, це 1905 рік. Причому є такі от феномени червоно-коричневі, так, де, наприклад, я не знаю, вони могли поспівати революційних пісень, сходити в церкву помолитися, а потім піти бити євреїв. Вони теж там були досить чіткими. Ну, я кажу, це не для того, щоб очорнити там Донбас. В Україні погроми були страшні всюди, в 81-му році на Донбасі навіть не були. Ось, і, ну, наприклад, от як описує, страшний погром був в 95-му році в жовтні в Юсівці, тобто це перша назва Донецька. Ось як описує Куромія, Іракі Куромія, за спогадами якогось соціал-демократа про погрому Луганську. У Луганську погромники, натовп, що на початку складався 150 чоловік, ніс портрет царя і червоний прапор. Свідок, який це спостерігав, соціал-демократ, не міг збагнути, що означає ця очевидна суперечність, патріотичну маніфестацію чи революційну демонстрацію. Ось, і насправді, якби чорносотенна реакція і революційний рух, чи, я не знаю, робітничі виступи, вони бувало зливалися в такому екстазі поколів. Тобто це була досить типова річ. І це стосується, ну, я не знаю, оці от тяглості можна, я знаю, це дуже добре по Німеччині, можна простежити і до 20-го століття. На Донбасі, я не знаю, ми маємо і антикомуністичні рухи, скажімо, там на початку 30-х діла якась організація таємна, терористична, діти обіжених отцов, чи якось так, які боролись проти комуністів і євреїв, нехорошим словом, так? Або ми мали, якщо я зараз знайду дуже цікаву організацію, не знайду. Євген Доніченко очолював, і це був кінець 50-х років. Назва я можу приплутати, але вона була така, що вільний робітничий, реалістичний робітничий гурток демократів. Ось, вони були дуже радикальні, вони, скажімо, на Донбасі наділи, розповсюджували листівки там зі змістом «Не вірте чекістам, не вірте комуністам», ніякої підтримки комуністам геть радянську владу, готувалися до революції, закупили капсулі для саморобних патронів і таке інше. Я знаю про цю організацію лише з двох джерел. Це Анатолій Русниченко, дослідник, український дослідник робітничого руху, Іракі Куромія. Русниченко про це нічого не каже, Куромія згадує, що вони були ще й антисемітами на додаток. Останньо, велика забастовка, це не обмежиться минулими часами, в 94-му році в Донецьку відбувся страшний погром людей з Середньої Азії та людей з Кавказу. Перед цим шахтарі в місті влаштували забастовку з тим, щоб оцих от людей прибрати з міста. Ось, тобто не все так просто, воно кажучи, просторове. Тобто є свої застереження. Ось, і
Є ще тема окрема робітничий рух після Сталіна, робітничі рухи дисиденти. Я можу дещо розповісти, а може й не розповідати. Ось навіть в часи Сталіна були, за часів Сталіна були, звичайно, виступи, були повстання. Навіть, або я не знаю, як характеризувати ті речі, які відбувалися перед приходом німців, коли, я не знаю, дві дивізії мобілізованих шахтарів втекли, не захотіли воювати, коли ж люди перешкоджали там підривати шахти і таке інше. В кінці 50-х було повстання, яке закінчувалося там стріляниною, військами. Далі, після смерті Сталіна, ну, за даними Русниченко, який розбирає період з 56-го по 83-й рік, він налічує до 70 страйків, причому з них більша частина, до речі, територіальна була в Києві, на другому місці Донбас. Пік приходиться на початок 60-х років, там 61-й рік, там 6 страйків, потім наступного року 9, і в 63-му він знайшов дані про 15 страйків. Ось, але це досить такі обмежені локальні виступи, йшлося про зарплату і про ціни. Ось. Дуже своєрідні теж стосунки мав робітничий рух, чи, ну, я не знаю, наскільки правомірно говорити про той час, про робітничий рух, але якісь окремі організації або одиночки і рух дисидентський. Тобто, бо, ну, насправді, може, й важко провести чітку межу, тому що дуже багато дисидентів, насправді, були колишніми інтелектуалами, які працювали там, кочегарами, припустимо, а так звані представники робітничого руху, якщо вони не в тюрмі сиділи або в психушці, то це були безробітні дуже часто, як відомий Володимир Клебанов з Макіївки. Ось. Дуже цікаво те, що насправді дисидентський рух, ну це стосується, ну, нашої історичної свідомості, чи того, що ми знаємо, чи я пам'ятаю, це, мабуть, стосується багатьох людей, які в 90-ті виросли і вчили історію по шкільним підручникам, так? Національний рух там часів цих визвольних змагань або дисидентський рух, що нас, ми пам'ятаємо, що це от, в основному там демократи, націонал-демократи, які борються за свободу України. Там було все трошки складніше. Ну, наприклад, Левко Лук'яненко очолював організацію, яка називалася Українська робітнича селянська спілка. Ось, з відповідними там, з відповідною метою. Так? Ось там Юрій Литвин, скажімо, в праці «Радянська держава і радянський робітничий клас» писав, що Радянський Союз з дня створення є знаряддя насильства над робітничим класом і селянством. В СРСР процвітає государственний капіталізм і таке інше. В багатьох, там, те саме стосувалося, там, допустимо, Юрія Бацьо, в багатьох працях і дисидентів, і, умовно кажучи, робітничих там, активістів, дуже дивно, вони повторювали цю форму, ну, мене це здивувало, було цікаво, про державний капіталізм. Тобто вони чітко усвідомлювали, що в країні є два класи, гноблені – це робітники, яких пригноблює там партійна демократія, держава і таке інше. І ця формула державний капіталізм з метою критики радянського ладу, вона повторювалася дуже часто і, очевидно, навіть незалежно від один від одного, принаймні в багатьох випадках. Ось. Той же і стосунки між робітничим рухом, який би він не був, бо іноді це були просто одиночки, так, яких
які не могли заспокоїтися, поки не опинялися в кращому випадку, чи в гіршому випадку, я не знаю, в психічній лікарні. Ось. І з одного боку ми знаємо свій спогади Сахарова про зустріч з Володимиром Клібановим, який очевидно намагався, який очолював незалежну профспілку тоді. І пройшов на той момент уже не одне лікування в психлікарні, і Сахаров дійсно згадував, що в нього було враження, що ця людина трошки не сповна розуму. Так? З іншого боку, Василь Стус, теж людина сам, який походить з Донбасу, але якого радше, умовно кажучи, чи досить чітко слід відносити до дисидентського руху, він уже перебуваючи у в'язненні і стежачи за польською солідарністю, в зв'язку з нею пише таке, що профспілковий варіант визволення надзвичайно ефективним був би і для СРСР. Коли б початки, зроблені інженером Клибановим, були б підтримані по цілій країні, уряд СРСР мав би перед собою, може, найсучаснішого антагоніста. Бо гельсінський рух – то вища математика для цієї країни, як, може, і національно-патріотичний. Зате рух за житло і шматок хліба, рух за нормальну платню робітника – це мова загальнозрозуміла, прийнятна. Ось, і про це теж можна, про стосунки дисидентів і зародки цього робітничого чи елементи робітничого руху можна говорити довго, от, але у нас немає стільки часу. Тому перейдемо, повертаємося до 89-го року. Починається все 10 липня в Міжнуреченське, це Кузбас, Західний Сибір в Росії. Ось, ну і одразу теж ще одне зауваження важливе, слід визнати, що шахтарський протестний рух в Росії, він був набагато потужніший і радикальніший за рух в Україні. Там все почалося, там висувалися перші радикальні вимоги, і взагалі це теж одна з таких там лакун нашої історичної свідомості, що не дуже гарно вписується в такий усталений національний канон історії. Російський сепаратистський рух, він відіграв більшу роль в поваленні СРСР, ніж там український чи республіка. Ну, навіть якщо подивитися там проголошення суверенітету, спочатку проголошує Росія, потім Україна, страйки починаються в Росії, перекидаються в Україну і таке інше. Там заборону спочатку компартії забороняють в Росії, потім в Україні, завжди там за цими от важливими. Між цими важливими рішеннями є така невеличкий зазор, кілька тижнів проходиться, повторюється в Україні. Ось, коли відбувається путч, Єльцин на барикадах, а Кравчук дає інтерв'ю, які можна подивитися на Ютубі, які в серці між кратер повісті. Ось, це Росія прорвала економічну блокаду Литви, це Єльцин вітав на зустріч з президентами, чи ні, не президентствами. Представниками, принаймні, Литви, Латвії, Естонії і таке інше. Тобто це дійсно був безпрецедентний, можливо, один єдиний, а може і ні, може таке було чи трошки щось схоже під час революції 17-го року. Момент в російській історії, коли в націоналістичному русі сепаратистські тенденції взяли гору над імперськими. І відбувся такий альянс націоналістів і лібералів, який, правда, там досить швидко знову розпався. Ось, але поряд з тим. Далі повертаємося до цього, до шахтарських протестів. Це починається в Міжнуреченське. Шахтарям нема чим митися, нема мила. У зв'язку з цим починається страйк. Тобто на цьому все могло б насправді і завершитися. Перекидається це на інші шахти в зв'язку з тим, що вони там знаходяться поряд, там є зв'язок. Вже через два дні, через початку страйку, прибуває в Кузбас міністр вугільної промисловості Союзу Щадов. Намагаються досягнути домовленості, 17 липня домовленість досягнута, але вже пізно, страйки поширилися. 17 липня якраз починає страйкувати перша шахта в Київці, 18-му в Павлограді, 19-му починається дуже масовий страйк в Донецьку. То відбувається це так, що шахтарі в уніформах по 4 в ряд йдуть, там, я не пам'ятаю скільки кілометрів, в центр міста, займають площу, огорошують її, нікого всередину не пускають, п'яних виганяють, вимагають від міліції закрити магазини зі спиртним.
розсилають там дружини, які мають стежити за порядком, формулюють вимоги. Ось страйк, який охопив всю країну, можливо, ну тобто про це можна там сперечатися, чому вони кажуть, що немає якихось доказів з ряду точних наук, але це можливо був найпотужніший удар по радянському ладу. По-перше, ну, в прямому економічному відношенні радянська економіка енергетично залежала найбільше, попри розвиток атомної енергетики, там видобуток збільшення нафти, вона все ще трималася на кам'яному вугіллі. На кілька тижнів припинити постачання вугілля, це значить економічно поставити країну на коліна. Ось. Можливо, ще більш важливий аспект був такий от символічний, коли робітники, пролетарі, я не знаю, такі архіпролетарі, як шахтарі, беруть і протестують проти радянської влади. Тобто це настільки сильно потужно делегітимізувало цю владу, як це не могло не зробити ніякий національний демократичний там рух на Закавказі там, чи в Прибалтиці. Про причини, насправді, зарплати у шахтарів були значно вищі, ніж навіть по індустрії. Житлові умови були погані, і екологічні умови були погані, дефіцит страшний, тобто 200 грам мила, раціон цього шахтарю на місяць не вистачало, тобто, і таке інше. Тобто можна про ці умови можна говорити дуже теж довго, але насправді, якби, ну, взагалі, по-перше, немає, ну, не можна стверджувати якийсь безпосередній зв'язок між поганими соціальними умовами і соціальними розвитком. Такого зв'язку немає. За Сталіна було все набагато ще гірше в рази. Далі теж навіть не було зрозуміло, чому шахтарі на Донбасі страйкують, адже на той час це вже була загалом нерентабельна індустрія. Там значна частина шахт були ще, більше половина шахт була ще відкрита до Другої світової. Поглиблюючи щороку на 10-15 метрів, вони на Донбасі досягнули в середньому там, від 700 до 800 метрів глибини. Абсолютно, це вже нерентабельна абсолютна річ. На Кузбасі вони вугілля дістається відкритим способом, абсолютно рентабельні. Чому шахтарі на Донбасі вирішили протестувати, коли в їхньому інтересі, в їхніх інтересах патерналістська держава, яка буде підтримувати цю систему, якби це, ну, це не пояснення. Є різні пояснення, от, про це теж можна довго говорити, але важливим, ну, найважливіше, тобто йдеться про те, що ці от процеси, перестройка, політизація, вони досягнули цих людей. Так? Чому саме шахтарі? Про це теж можна довго говорити. Ось, але передусім було потужне сильне відчуття, що тебе експлуатують. Так? Хай там і зарплати високі, але середня тривалість життя там за офіційною статистикою 49 років у шахтарів, а за даними профспілок 38. Ну, в будь-якому разі. Страшна смертність і таке інше. Ось. Важливо просто, що, ну, це все слід бачити в контексті всіх цих процесів, які охопив Радянський Союз. І насправді логіка, якою керувалися шахтарі, вона структурна досить таки подібна до логіки сепаратистських рухів в Радянському Союзі. Це значить розуміння чи відчуття, чи відкриття, що тебе експлуатують, що ця система перерозподілу, вона не справедлива, що ти даєш більше, а отримуєш менше. І хтось цим користується. І в той час, як з точки зору там, економічно розвинутих прибалтійських країн це могло бути правдою, то у випадку всієї України це правдою не було. Тобто економіка в Україні 80-ті йшла на спад, внесок України в загальносоюзний ВВП був невеликий. Ось, але мотивація людей, це стосується не тільки Донбасу, всієї України, обрати незалежність, вона була чисто економічною, яка ґрунтувалася на
ну, такі фальшиві, неправильні псевдопідрахунки. Ось. Ну і те саме стосувалося Донбасу. Відкидаючи, що стосується їхніх, що стосувалося вимог шахтарів, вони, ну, можна сказати, ну, важливо, звичайно, зазначити, що щось є суперечним в собі лише з певного погляду, що стосується політики, так? Для когось є суперечністю, що там є демонстрація, де несуть портрет царя і червоний прапор, а для когось це суперечністю не є. Для когось це гармонія. Ось, шахтарі вимагали з одного боку від держави більше, тобто збільшити раціон мила в 5 разів, там, інвестиції на шахти і таке інше. А з іншого боку, вони доводили при цьому, що їх експлуатують, що вони отримують менше, ніж вони дають. І вимагали економічну незалежність ринкового стилю. Тобто нам треба, давайте вводити нові форми власності, тому що держава, ваша комуністична радянська держава, вона є експлуататором. А от якщо будуть чесні ринкові відносини, то ми будемо отримувати стільки і так, як ми працюємо. Причому в тому самому списку вимог, де була вимога нових форм власності, там кількома пунктами внизу було закриття кооперативів спекулянтських. Тобто, так, ось. Дуже цікаво, що приймаючи, от якби відкидаючи такі поняття, як там класова боротьба, соціалізм, виступаючи за ринок, насправді ці люди, шахтарі, коли формулювали свої вимоги або розповідали, як вони цей ринок собі уявляють, вони показували, наскільки сильно вони інтерналізували оці от нормативні, когнітивні поняття з радянської ідеології. Тобто вони керувалися насправді такою, от, я не знаю, як сказати, вульгарно-марксистською, але теорію вартості, за якою вартість товару визначається там не попитною пропозицією, а вкладеною в неї в роботу. Так? Тобто вони якимось чином навіть враховували, що насправді вони отримують скарбованця, який вони роблять корисною якоїсь там вартості, вони отримують за різними їхніми підрахунками там, від 10 до 13 копійок. Тобто це така от там теорія вартості псевдомарксистська була. Як вони це вираховували, невідомо. Можливо, вони рахували тонни вугілля, так, і скільки вони там отримують за це. З іншого боку, поняття експлуатації. Тобто вони, хоча вони і відкидали оце от якусь там класову фразеологію, вони дуже чітко розуміли, що от ми є робітники, пролетарі, яких експлуатують. Яких експлуатує держава. Далі, коли з'являлося питання про ці нові форми власності, які будуть справедливіші, адже за ринку все чесно регулюється, людина отримує стільки, скільки вона працює. У них не було іншого ніякого уявлення, що кому повинні належати фабрики і заводи. Ну, звичайно, що робітникам, це буде справедливий ринок. От, тобто, умовно кажучи, оцю от нову утопію ринку, так? Чистий листок, досвіду ринку такого капіталістичного не було, цей чистий листок, вони його, формулюючи свої вимоги, насправді послуговувалися тими категоріями тієї системи, яку нібито вони позірно відкидали. Тобто це, про це теж можна дуже довго говорити, це дуже цікаво, і це стосується всього процесу перестройки, ну, наприклад, там 87-й рік, закон про державні підприємства, він з одного боку хоче намагається якісь бережно ввести елементи ринку в цю от радянську економіку, так? Хазрасчет, тобто ви підприємство виконує план, а понад те має економічну незалежність. А, тобто це якісь, ну, умовно кажучи, елементи ринкової ідеології, чи як сказати. З іншого боку, той же закон передбачає, що робітники мають право обирати керівників. Це такий тип, там якби, це типово теж для радянських часів, оновлення, поворот до істоків ленінізму, які були там
привращені, да? От, і от, в одному законі ми таке маємо. Що вимагали робітники в 89-му році, одна з вимог, це по суті, вони оцю от номінальний пункт закону, що робочі колективи обирають директорів, вони його реалізували. Тому що попри те, що закон кілька років діяв, директори самі все-таки ці вибори організовували в найкращих радянських традиціях, і насправді нічого там не мінялося. Ось. Про це теж довго можна. Ну, це дуже цікавий, важливий пункт, оця от суміш. Те, що розумілося під ринком, так, тобто це було якесь там найстрашніше слово, найстрашніше якесь, от що можна протиставити радянському владу, якщо ми відкидаємо його? Ну, ринок, да? Тобто якоїсь іншої альтернативи не бачили, але яким чином цю альтернативу бачили, це от окреме питання, яке показує, наскільки вони, що під цим ринком розумілося. Ось, в 89-му році держава здалася, пішла на поступки. В 90-му році страйків не було, але організовувалися незалежні профсоюзи, зв'язки з національними рухами республік, адже перший страйк розумів себе як аполітичний і проганяв всяких там представників, дисидентів Українського національного руху і тому подібне. Час іде дуже швидко, тому я переходжу, залишаю купу цікавих речей і переходжу до страйку 91-го року. Цього разу він починається в березні, навесні. Цього разу він починається на Донбасі, але з економічних вимог, коли це доходить до Кузбасу в Росії, вимоги дуже сильно радикалізуються. Відставка Горбачова, вилучення з Конституції 6-го пункту і таке інше, надання повноважень республікам, тобто абсолютно радикальні вимоги. Знову ж таки, Горбачов 2 місяці це тривало. Горбачов змушений йти на поступки, підписує так звану цю угоду 9+1, за якою Радянський Союз мав би там перезаснуватися, переоформитися, буквально, ну, але це вже на цей момент Союз розсипається, ну, є спроба врятувати його цими консерваторами за допомогою путчу, який теж розвалюється. В 91-му році напередодні референдуму донбаські шахтарі виступають за незалежність України, відбувається референдум, де як в Донецькій, так і в Луганській області 86% голосують, ні, 84 за незалежність України. І от, нібито така от перемога. Що відбувається в 93-му році? Відбувається на Донбасі страйк, набагато більший, потужніший за всі попередні страйки, який охоплює не лише вугільну промисловість, а зупиняє буквально, ну, в Донецькій області, в Донецьку найбільше, але по Донецькій області буквально всю індустрію. Три вимоги виключно політичні. Регіональна автономія, референдум про довіру президенту, референдум про довіру парламенту. Адже насправді Леонід Кравчук, який мав правити як президент 5 років, це теж у нас в підручниках історії не пишуть, але це очевидно, можна подивитися в Вікіпедії, в усіх джерелах, він пробув президентом, здається, там 2,5 чи 6 років. Причина – Донецький страйк 93-го року, абсолютно, який змусив владу піти на серйозні політичні поступки. Хоча парламент нібито погодився на референдум про воду довіри, але замінено це було на дострокові вибори президента і парламента. Уряд також пішов на серйозні економічні поступки. Це там дорівнювало на той час 13 мільярдів карбовиць і майже половина бюджету. Недотриманий він був шляхом інфляції, тобто за деякий час 13 мільярдів значили вже щось зовсім інше.
Ось, і виникає питання, ну і це ті самі люди, буквально, які ще кілька років тому голосували за незалежність України. На виборах в 94-му році вони віддають масово голоси комуністам, які виступають за відновлення Радянського Союзу. Тобто на Донбасі в 94-му році на виборах комуністи перемагають, набирають більше половини голосів. Як це зрозуміти? Чому одні й ті самі люди спочатку нібито виступають за незалежність України, тепер вони висувають політичні вимоги з регіональною автономією? Так? Тобто оці всі фрази про те, що Донбас поставили на коліна, вони звучали на центральній площі міста в Донецьку в 93-му році. Тобто вся ця фразеологія. Так? Насправді, якщо так дивитися, то в певному відношенні не змінилося нічого. Просто сепаратистський рух, розрахунок був чисто прагматичний, що в незалежній Україні жити буде краще. Нам не треба буде годувати, віддавати більше, отримувати менше. Український уряд залюбки купуватиме вугілля, все буде прекрасно, нам буде так краще. Причому регіонально це стосується всієї України, для всього населення України вирішення на користь незалежності було економічно мотивовано. На півдні і сході України це було ще сильніше виявлено. 94-й рік, крім того, що перемагають комуністи на Донбасі, згідно з опитуванням, це класичне питання, якби сьогодні проводився референдум про незалежність України, чи проголосували б ви за, чи проголосували б проти. Ось. По всій Україні це дійшло критичної межі 50% майже. На Донбасі 63% респондентів сказали, що вони проголосували б проти. Тільки 13% проголосували б за незалежність. Паралельно в найкращих тодішніх традиціях, теж сепаратистських, але це стосувалося і Західної України, і Криму, це стосувалося і Донбасу. Разом з проведенням позачергових виборів до парламенту, це в березні 94-го року, на місцях, в областях поставляли додаткові питання, які нібито вважалися референдумом, мали статус дорадчого референдуму. І там були, зокрема, питання про федералізацію України. Ну, це питання було поставлено тільки в Донецькій, не в Луганській області, але в Донецькій області воно набрало 80%. Так? Питання про російську як другу державну, це в обох областях, це було питання. Я можу поназивати точні цифри, просто треба заглянути, але повірте мені, що це там абсолютна більшість цього хотіла. Так? Ось. І цей регіон, по-перше, слід наголосити чи згадати, що вона була набагато радикальнішою з 23 по 33 рік, набагато радикальнішою, ніж те, що відбулося в незалежній Україні, в тому числі включали репресії, ну не настільки страшні масові, там, як пізніше сталінські, але вона провадилася дуже жорстко і в плані досягнення якихось там цифр ефективніше. Тобто на 33-й рік ми мали в Україні більше україномовних шкіл, ніж сьогодні, після скількох там років незалежності. Далі, якщо, звичайно, ми не маємо ніяких соціологічних даних, ну мені невідомо про якісь лінгво-етнічні процеси на Донбасі, лише невеличкі якісь за радянських часів. Але коли в 58-му році батькам дозволяють, батькам дітей, які відвідують російськомовні школи, дозволяють вирішувати, чи буде вчити дитина українську чи ні, на Донбасі це призвело до того, що українську мову там вже на кінці 80-х вже ніхто не вчив. Процеси ці тривали і разом із проголошенням незалежності України. Донбас – це був єдиний регіон, де кількість російськомовних суттєво зросла. За рахунок двомовних, тобто він
з одного боку Західна Україна дуже сильно гуманізувалася в мовному відношенні, в іншому, з іншого боку Донбас. Ось. Чи є насправді політичного якогось там проєкту чіткого, який би артикулював там вимогу, наприклад, для Криму там для значної частини людей було чи хочемо бути з Росією, ми росіяни, хочемо бути там приєднані до Росії. Так? На Донбасі його не було. За опитуваннями 90, ну от я нудно розказую. Просто вже 7 годин ось, і був такий проєкт довготерміновий з 94 по 2004 рік. Проводилися порівняння Львову і Донецька. Так? Вони, причому опитування проводили щоразу під час виборів. Я не знаю, чи це плюс чи мінус, бо насправді політизована свідомість, вона не видає якийсь середній результат. Тобто, можливо, краще робити такі опитування якомога далі від посеред в роки, якомога далі від виборів. Так? Тому що коли йдеться про якісь там, ну, якщо йтиметься там, я не знаю, про ваше ставлення до котиків, то воно може незалежно від виборів залишатися таке. Якщо ми питатимемо там в Україні в 94-му році там про мову, там і таке інше, то результати будуть не середніми. Втім, проєкт дуже цікавий. І він показує, що, наприклад, що в Донецьку, де ну, в Донецькій області там паспортних українців навіть трохи більше, ніж росіян по паспорту, а от в самому місті більше росіян, ніж українців. Але опитування, яке надавало можливість вибрати людині якомога більше ідентичностей, не одну, а дуже багато різних, з ким ви себе там ідентифікуєте. Воно показувало, що росіян там навіть значно менше, ніж по паспорту, зато кількість тих, хто вважає себе місцевими донеччанами, це 60%, так? Там, українців менше, так? В нас буде теж версія на цю тему з результатами цього дослідження. Денера Суден буде так про це розповідати, я не пам'ятаю точна дата. Це завтра. Завтра. Ну, як потім вже була одна його версія, він розповідав, що вони відносно виборів дистанціювалися. Вони враховували, що може після виборів вони це робили. Ну, він на це, але це, ну так, але напевно вже після того, як вибори закінчувалися, вони Я навіть недавно якісь статті звідти перечитував, по-моєму, я так зрозумів, що це спеціально робилось в рік виборів. Тобто я можу знайти, ну не зараз прямо цитат, але ось, ну в будь-якому разі, тобто, що відбувається з цими різними ідентичностями. Дуже багато, я можу навіть, якщо знайти, щоб назвати точні цифри або просто окреслити загальні тенденції. Тобто 94-й рік, 99-й рік і 2004-й рік. Так? Значить, що ми маємо в 94-му році? Найбільша ідентичність, найпопулярніша – це донеччани. Причому опитувальник був складений так, це окреме питання, що оце от донеччани, можливо, краще за все інтерпретувати в цьому контексті як якусь регіональну ідентичність, а не ідентифікацію з містом. От, далі там йшли самі ідентичності, в тому числі радянська ідентичність була дуже сильна. В наступному, в 99-му році вона зменшується майже вдвоє, а в 2004-му просто зникає. Ідентичність росіянин, вона так само зменшується там протягом цього часу щось від 30 до 20%. Так? Ідентичність донеччанин, вона дуже сильно зросла. Там, здається, якщо я не помиляюсь, з 57 до 69%. І я не пам'ятаю, хто з учасників дослідження, але вони принаймні висували гіпотезу, що ця частина радянських людей, ті, які себе так ідентифікували, вони значною мірою прийшли там в цю категорію. Ось. Сам проєкту якогось, ну, на відміну там, я не знаю, від
той самий там, чи від якогось кримсько-російського націоналізму, сепаратизму, цілком чіткого, зрозумілого, да, або галицького проєкту, де там все дуже чітко, да, як все має відбуватися, якоїсь такої от, чіткої політичної програми, так, не було, і воно вагалось, оці всі, мовно кажучи, сепаратистські тенденції, вони коливалися між сепаратистським полюсом, мовно кажучи, я не знаю, як це сказати, імперським чи альтернативним проєктом для всієї України. Так? Тобто, що це не якась російська ідентичність там, чи східнославянська, а один з конкуруючих проєктів української ідентичності. Так? І цілком успішно людям з Донбасу вдавалося приходитись до влади. Після цього страйку Донецького виконуючим прем'єр-міністра став Звягільський, Юхим Звягільський. Пробув рік прем'єр-міністром, там же був хтось при ньому з ландиків на високій посаді, я не пам'ятаю точно, здається, не той, який зараз інтерв'ю дає, а якийсь його старший родич. Так? Інші представники з Донбасу пройшов цілком успішно закон про вільні економічні зони, який надавав там, ну, з яких більше, звичайно, еліта скористалася на Донбасі. Ось. Цікаво теж, що Свягільський, який на момент страйку був мером Донецьку, два місяці до того він був директором шахти імені Ісосятника, звідки страйк 93-го року і почався. Що в свою чергу знову серед. Ну так, у мене до цього питання. Ну, якщо можна. А давайте я вже буду закінчувати ще трошки ось. І тоді ми перейдемо до питань, але дуже добре, що ви все, я буквально ще, не знаю, там 10 хвилин, ми переходимо до питань. Ось, і, ну, наприклад, тобто, виступ 93-го року, він, там, тобто, хвилі ці приходу еліт донецьких, людей з Донецьку, вищі ешелони влади, вони були, так, ми згадали, далі відбувається, там, в другій половині 90-х, скажімо, ну, якщо Кучма як прем'єр, він був усунутий з Звягільським, а потім як президент усунув Звягільського, Звягільський змушений втікати за кордон за звинуваченнями в крадіжках і таке інше, і була якась, мовно кажучи, ну це спрощення, і деталі ми не знаємо, бо йдеться значною мірою про кримінал, умовна боротьба там Дніпропетровських з Донецькими, так? Коли там вбивають Щербанів, відбувається замах або псевдозамах на Лазаренка. Але в кінці кінців, все-таки під кінець, в другій половині 90-х, відбувається Кучма, судячи з усього, вони досягають з елітами на Донбасі якихось домовленостей. Так? Лазаренка прибирають в 97-му році. В 97-му році Віктор Янукович стає губернатором. Перед виборами 99-ми президентськими, буквально перед самими виборами в жовтні, проходить ще один закон про вільні економічні зони, з яких дуже сильно користуються еліти на Донбасі, там включно з пільгами на митними пільгами, податковими пільгами і таке інше. Ось. І, оце от про президентський блок за їду, він лише на Донбасі набирає там абсолютно рекордну кількість голосів. Так, це я вже годину говорю. Голосів в той же рік стає Янукович прем'єр-міністром, тобто відбувається, тобто за Януковича, крім президента, у нас ще й прем'єр. Ну, весь час повторюю, що він типу з Росії, але насправді він ж більшу частину життя пропрацював на Донбасі. Я не пам'ятаю, скільки там 5 міністрів, генеральний прокурор, начальник, голова Нацбанку, тобто там, я не знаю, ключові посади проходять люди з Донецьку. Так? І, тобто, цей проєкт, він цілком, ну, або ми згадаємо результати виборів. Так? Тобто цей проєкт він був цілком реальним, живим. Це, умовно кажучи, як сказати, я не, в мене немає іншого кращого слова, імперський полюс оцього от проєкту, так, от поширення на всю країну, він був цілком успішним, ефективним, ну, тобто в нейтральних термінах. Він перемагав, здобувалися там перемоги. Так?
І ну, в моменти, коли ця еліта втрачає владу, да, так зростають ці настрої. Так? Тобто, чому я маю на увазі, що обережно треба ставитися до цих от опитувань в роки якихось політичних пертурбацій? Так? 2004 рік, здається, липень, в усякому разі влітку 2004 року, опитування, чи хотіли б ви приєднатися, щоб вас там область приєдналася до Росії. На Донбасі це 5%, ну досить таки багато. От. Але в грудні того ж року, згадайте, що відбувалося в Києві, так, це вже 30%. І це один рік, 5-30%. І ну, ти, відповідно такі от відбувалися речі. Насправді говорити можна ще особливо, що потім сталося з шахтарським рухом індустрії з незалежністю України і таке інше. Можна говорити дуже довго, але я не знаю, чи саме це ви хочете чути, чи ми мовчимо. Хочемо поговорити про той чи інший аспект, так що давайте перейдемо до блоку питань. Ну так, у мене трохи вже коментарів і на питання вийдемо. Ми нещодавно проводили опитування шахтарів в Донецькій області, там чи в Новоградській, особисті історії пісні, і питали їх в тому числі про страйк. Що вони пам'ятають з тих часів, які були вимоги, як вони почуваються. І більшість казали, ну, ну там про миво, про якісь зарплати, побудові умови, але ну, та, щось для вас, що ні, переважно вони, ну, хтось це виговорював, хтось просто емоційно, за емоцією, вони почувалися теж, ніби їх використали. Один з шахтарів, який потім заснував спілку, про спілку шахтарів-бандерівців на Добропіллі, ну він, я тоді ще знав, це робив взагалі КДБ, це, ну, якщо ви думаєте, питання моє, ще, ну, я читав таку версію, чув, що це було інспіровано КДБ, проти Горбачова. Ну, цей страйк, ну, самі шахтарі путаються, не розрізняється 89-й рік, 90-й, 91-й, 93-й, ну, таке враження. Ну, і я теж можу путати, але що дирекція шахт, вона досить організована, вона ініціювала. Шахтарі, але директори шахт, вони надали автобуси, надавали їжу, все, постройкуйте, давайте, вимагайте, будемо тиснути на владу. І, ну, я не пам'ятаю, може, якісь спогади були, що шахтарське містечко протестувальників, воно було замкнуте, туди не пускали інших місцевих громадян, які просто спостерігали і відчували дискомфорт. Різниця, що шахтарі протестують за себе, відстоюють свої власні інтереси. Але що там були теж які люди, як протягом 2014-му біля ОДА Донецької заводіли кричавки, керували. Це до гіпотези з КДБшників. Ну і ще про еліту. Один з тих учасників, які їздили до Москви на зустріч, це Богдан. Бондарєв, який потім отримав квартиру на бульварі Пушкіна, став депутатом. Ну, теж так якось відчуття, що та еліта шахтарська, вона збила протести, він просто продавили чи залякали, як революційна гривня, теж зникла. В будь-якому разі це правда, що ну, по результатам протестів 93-го року, так? В будь-якому разі еліта дуже сильно виграла. Вони в кінці сиділи директори за столами переговорів і вирішували ці всі справи, бо профспілковця, бо страйком відмовився брати на участь цих переговорів. Участь шахтарів, судячи з усього, була абсолютно щирою. Причини були, вони вийшли, ну, тобто серед самих шахтарів були вже в 93-му році, вже на площі поширені теорії змови,
про те, що це от, оці от шахти Засядька, у яких і так все є, які ніколи не протестували, у яких з Звягільським все було гарно, Звягільські євреї, так? От тепер він вже віце-прем'єр, він буквально за кілька днів, він за кілька місяців зробив таку кар'єру від директора шахти до віце-прем'єра, виконуючого обов'язків прем'єра. Тобто теорії змов були поширені серед самих протестувальників. Сам Юрій Болдирєв, він на початку 2000-х, це один з лідерів протестів, він розповідав історію на повному серйозі, що це КГБ інспірувало. Хоча насправді Болдирєв у другій половині 80-х, він сам особисто був, брав участь ну, в опері дуже серйозно так? На своїй шахті. Це один на рахунок того, так я бачу, ну чи ви бачите, так? На рахунок того, що організатори протестів злили, ну важко сказати. Юрій Болдирєв – це одна з небагатьох людей, які от з них зробили кар'єру. Якщо позабивати в цей пошуковик всі імена тодішніх лідерів протестів, вони позникали. Тобто їх нема. Ну, ми про них нічого не чуємо. Валерій Самофалов, один там з тодішніх там серйозних лідерів, він закінчив це тим, що він просив у своєї шахти кредит на відкриття якоїсь півниці, ну тобто кафе з пивом, де чесно будуть обслуговувати робітників. Це теж дуже типова логіка. Тобто оця от демонструє це от розуміння ринку. Так, от я буду чесно це все робити, але куди я піду за кредитом, ну я куди до дирекції своєї шахти. Ось а з іншого боку, це ще з радянських часів, насправді, особливо там на шахтах, на багатьох підприємствах, менеджмент і робітників об'єднували спільні інтереси, тобто побільше отримати ресурсів від держави, це цілком зрозуміло було, і це тривало і, ну, і в незалежній Україні це були державні шахти. Тобто до ніхто їх не приватизував взагалі. Там велика приватизація в Україні в кінці 90-х почалася. Ось, тобто пояснювати це якимись там змовами дуже важко, і ви знаєте, ну якби в країні, де сильно розвинуті спецслужби, де вони все інфільтрують, вони, звичайно, всюди можуть бути, але вони не можуть все контролювати. Можна створити паралельну моральну волю, але нема гарантії, що це не призведе до справжньої революції, справжнім повішенням царя, мовно кажучи, розумієте? Тобто те, що агенти КГБ десь щось робили, це правда. Те, що вони в результаті не змогли це все проконтролювати, це по факту, якби ми знаємо. Якщо у нас нема фактів, то такі речі треба якось доводити. Да? Болдирєв стверджує, що це робили з КГБ. Ну цікаво, а докази, так? Розумієте? Насправді це якась конспірологія, так? А інша справа, коли ми бачимо, реально, коли аналізуємо там склад людей, які входили в різні там координаційні стрійкові комітети і так далі, і там реально дуже багато представників від адміністрації було, від адміністрації підприємств. І я, наприклад, досліджував там в локальному рівні Криворізькі стайки, якраз 90-й рік, там були 92-й, 93-й рік. І це дуже чітко просліджується. Навіть там були так, представники. Один там із лідерів цього руху був Чуйканов, який був членом Компартії. І дуже сильно просліджується якесь протиріччя так, між центром та місцевою елітою. Так? І місцева еліта дуже часто вступала в конфлікт з центром. Типу, і мені здається, мені це вдалося пояснити, що це прямо пов'язано в принципі, з якимись інтересами місцевих еліт, які на той час співпадали з інтересами робітників. По-перше, вони завжди вимагали автономію підприємства. Зрозуміло, що ці так звані червоні директори, вони, отримуючи там якусь певну економічну автономію, фактично ставали власником так, цих підприємств. Або могли зливати якийсь там лівак і заробляти на цьому гроші. На Кривому Розі це дуже помітно. І справа ж не в конспірології, коли там якимось КДБ пояснюється. А справа якраз в інтересах місцевих еліт, і як ці місцеві еліти, там, які представлені там, в міськраді, так, так і елітами конкретно на підприємстві, дуже часто це одні і ті ж самі люди, так, як, і вони дуже часто дуже-дуже сильно пов'язані.
От. Як вони відстоюють свої, умовно так кажучи, класові інтереси, протиставляючи себе центру? От. Ну і ця тема, мені здається, дуже недослідженою, тому що в нас так в захваті пояснюють, ой, робітники, вони, значить, страйкують, борються і так далі, коли цей аспект якоїсь участі в цьому місцевої еліти ігнорується. І можливо, ти не могу якось прокоментувати, як робити дослідження на власті. Ну, я не знаю, чи я можу більше сказати, що я зауважив зараз на вашу репліку. Ми, звичайно, сходилися, там співпадали інтереси, звичайно, по факту використовували, звичайно, по факту шахтарі програли. Пояснювати це, ну, якогось плану нема, якогось такого великого плану, за яким керівники зібралися і вирішили щось робити, хоча вони в якихось конкретних випадках могли збиратися і про щось домовлятися, такого не було. Цей процес, я не можу уявити собі, наскільки вони, ну, мені важко уявити, що це все було якимось чином кероване, з якимось, були передбачені всі наслідки, всі результати. Робітники по факту програли, але це часто речі були не передбачені. Скажімо, уряд незалежної України пішов взагалі там майже, ну, дуже сильно на поступки шахтарям, тобто в 92-му році, але буквально після проголошення незалежності, так? Тому що референдум 91-го року, але 1 грудня, вже в січні 92-го року уряд на вимогу шахтарів, директорів, кого там ще, так, лібералізував ціну на вугілля. Ціна штучна, яку раніше визначала держава, вона дійсно пішла вгору. Зарплати шахтарів пішли шалено просто вгору. Через дуже короткий час виявилося, що вугілля збирається на складах, і ніхто його не купує. А уряд казав, ну, давайте тепер ще й субсидії вам відріжемо, тому що ви вже самостійні. Шахтарі тоді кажуть, ні, ми хочемо назад, повертати назад нашу систему. Хто міг передбачити? Ну, і це призвело, особливо на регіональному рівні, до чергового витка інфляції дуже сильного. Ну, хто міг передбачити всі ці наслідки, хто це все просив, там, і таке інше. Тобто дуже часто це якісь процеси були, ну, я не знаю, для того, щоб прорахувати ці всі схеми успішно з результатами, це може бути тільки, я не знаю, там, Господь Бог чи Сатана в одному голосі, щоб знати, як це все працює. Інтереси збігалися дуже часто. Дуже часто з чогось там, з якихось там привілеїв там користувалися, так? Ну, там, місто Донецьк, після того, як там південь Донецька стало вільною економічною там зоною, там зростали теж і зарплати, але в основному позаробляли на цьому ну, непрості там робітники, так? Хоча там інтереси могли зійтися. Різке підняття зарплат, коли там, я не знаю, там Масол казав, приходив до шахтарів і казав, скажіть мені, будь ласка, вкажіть мені, з якої частини бюджету відрізати вам гроші, щоб вам було більше, чи від учителів, чи від медсестер, там, і так далі. Він не перебільшував, грошей не було, вони крали, звичайно. От. Але навіть якби те, що все, що вони крали в масштабах ранніх 90-х, повернули, це б не покрило якби видатків. Так? Вимога підняти зарплати. Підняли низько зарплати, друкують нові ці купонокарбованці, інфляція йде вгору. Для того, щоб покривати субсидії, директори шахтарі хочуть більші зарплати, директори хочуть більше субсидій чи якісь там привілеї для шахт, вони їх отримують шляхом кілограмів там, чи тонн надрукованих купонокарбованців, які через там, кілька місяців втрачають свою вартість, тому що їх якраз не надрукували, тому вони втрачають вартість. Тобто інтереси часто збігалися. Да, по факту почалося так, що шахтарів використовували. В кінці кінців цей рух потужний, сильний, який зміг завалити країну, який мало не завалив і Україну, в кінці кінців вони протестували за те, що поверніть нам наші зарплати. Бо колись уряд спочатку за першого прем'єра Кучми, потім за другого за президента Кучми, вони вирішили ввести монетарну стабілізацію. Тобто ми не будемо друкувати купонокарбованці, а краще не платитимемо зарплату місяцями, щоб стабілізувати економіку.
Шахтарі закінчувалися цим тим, що Лукцей маргіналізувався, радикалізувавшись таким чином, що, я не знаю, перекривали, його репресували страшно припущено, як при пізній радянській системі, ну, при 89-му, 90-му, 91-му році не робили. Шахтарі доходило до підпалів, саме підпалів, тобто найрадикальніший взагалі вияв відчаю, тому які там зараз повторюються. Інтереси співпадали, по факту можна сказати, що людей там використали в чомусь там дуже часто, так? Найбільше виграли, звичайно, еліти, це зрозуміло. От, але коли ми говоримо про хто кого там використовував, йдеться і про сходження інтересів, і про, я не знаю, ну, важко це все, ці всі процеси звести до такої схеми, яку там вас використали. Да? Я короткий вопрос. Насколько успешны были такие? Вот известно, что народ не был за перебудову, когда только рух за перебудову. Потом уже без перебудовы. Насколько их успешны были попытки вообще повлиять на это движение? Потому что я знаю, что когда вот была первая забастовка, когда там еще в 89-м, во время первой забастовки, что они сразу туда приехали, агитировали шахтеров. Ну и, в принципе, до давних лет прослеживалось то, что первый вот вопрос профсоюз горняков украинских, который Волонец возглавляет, что там были такие элементы с национальным таким самосознанием очень развитым. Ну, в окружении при этом всего этого Донбасса и с теми симпатиями, о которых ты говорил, другими противоположными. Ты этот вопрос как-то исследовал? Ну, значит, дивись. Страйк цей відбувається перший великий в липні 89-го. Перший установчий з'їзд руху за перебудову відбувається в 89-му році в Києві, в вересні. Представники стачковів навіть приїхали туди, але вже навіть тоді, здається, там Луганська, люди з Луганську сказали, це націоналісти, ми до них не поїдемо. На самому з'їзді руху вони були присутні не як учасники співзасновники, а як спостерігачі. Вони якби відмітили, що багато їм чого сподобалось, да, але взагалі їх якби напрягло, що там націоналісти, дуже от що якісь там письменники, інтелектуали заправляють, вони обережно до цього поставилися. В 89-му році під час страйку вони взагалі не пустили. Да? Там же, до речі, це от знамените затримання Степана Хмари відбулося в Донецькому аеропорту. Це він туди їхав їх агитувати. Були з боку національного руху спроби якось очолити навіть страйковий рух, і був створений якийсь ВОЗ, я не пам'ятаю, Всеукраїнське об'єднання солідарності трудящих спроб, якому не помилився в назві, які писали якісь відозви. По відосах просто почитати тексти, не знаю, чи можна зрозуміти, звідки вони походять. Це був не шахтарський рух. Очолити їм там нічого особливо, здається, не вдалося. Вони так би якби і обмежилися відозвами. Причому, що дуже цікаво для руху, там, ну, спочатку він, звичайно, був самоперебудову, але вже КГБ спочатку було сам взагалі цілком чітко зрозуміло, за що вони чого вони насправді хотіли. І, звичайно, там він дуже швидко трансформувався в рух за незалежність України. Незалежність України була там для значної частини руху самометою. Агітували вони там в 91-му році, коли вже прийшло співробітництво, то агітували вони за незалежну Україну. Що стосувалося, тобто в цьому випадку це український сепаратистський рух для них, для руху був вирішальний, а для шахтарського руху вони просто повірили, що це економічно матиме, що це економічно матиметься. Да? Але що стосується економічних вимог, то якщо навіть подивитися самі програмні документи, то шахтарський рух був, ну це звичайно, це трошки контрінтуїтивно, але він був більше проринковий, принаймні по своїх заявах, ніж рух. В програму руху вимога якихось там ринкових перетворень взагалі потрапила на початку 92-го року.
У шахтарів це все було зразу. Більше того, коли от були установчі збори, з'їзд незалежного незалежної профспілки, так, незалежного профспілки правників в Донецьку, все радянського, це було влітку 90-го і в жовтні 90-го, так, там проводилися опитування за те, за які ви виступаєте форми власності. О, там просто серед делегатів просто зашкалювала регульований ринок і нерегульований ринок. А коли Горбачов ще почав говорити в 91-му році, що він взагалі регульований ринок, то шахтарі зрозуміли, що їх обманюють, що, замість того, щоб дати їм нормальний ринок, знову якась типа розводка. І дуже, тобто є чимало інтерв'ю з робітниками з того періоду, да, і вони, ну, з лідерами руки, вони кажуть, ні, ви просікли, що тут відбувається, ми хочемо насправді нерегульований, дайте нам не такі, ну, там, можливо, нормальний нерегульований ринок. Ось таке було. Тобто по правості, ну, якщо стосується економічних аспектів, то там шахтарські вучі або лідери в чомусь були навіть правіші там замовлення. Да, ось співпраця, насправді якісь упередження проти українського національного руху на Донбасі були сильні вже в 17-му, цей 17-й рік, цей сильний опір українізації, цей, ну, знову ж таки, немає якихось досліджень, немає опитувань, але є якісь анекдотичні свідчення того, що там Івана Зуби, який теж, ну, теж дисидент, теж походить з Донбасу, теж лівий, досі він так, це той, хто і не відшов, і не відмовився від після проголошення незалежності від якихось лівих речей, то він чимало розповідає історії про те, що там як жителів Західної України на Донбасі назвали бандерівцями. Не в 90-ті роки, а там, я не знаю, в 60-ті вже роки. Або слухати Євгена Стахіва з ОУМ підпілля, тобто ОУНівське підпілля, воно в 40-й вона там 42-й. Потрапив на Донбас розбудовувати мережу, і він, значить, досить чітко свідчить про, каже, що попередження були дуже чіткі про щодо там, що от ви фашисти, да? Тобто, каже, що Євген Стахів згадує, що от, люди на Донбасі, там, учасники цього підпілля, які навіть з нами до нас вступили, казали, ну ми вас цінимо як організаторів. Западенців, але до влади в Україні незалежні ми вас не допустимо, бо у вас дуже вузька ідеологія. Так? Тобто, або, наприклад, той же самий Самофалов, так? Який казав, що який був там, виступав проти Москви, Москва-центр, п'ють з нас сьогодні, то він вже в 92-му році взимку буквально проголосили незалежність, так? То він. Я не знаю цитату, але він каже, от раніше центр знаходився в Москві, а що відбулося? Центр, який нас визискує, просто приїхав в Київ, а подивіться на Тернопіль, скільки платить Донбас, вносить, який ми внесок робимо в бюджет, а Тернопільська область, так? От, або далі, наприклад, це теж, що я знайду, я сподіваюся, що я цю цитату дістав. Ага. От один от згадуваний вами Юрій Болдирєв, так? Один з лідерів руху, коли відбувалися вибори в 94-му році, то він висувався як депутат від Громадянського конгресу України. Націоналістична, чітка проросійська партія, яка потім стала Слов'янським Союзом. І от в роботі Олександра Майбору, тим дуже хорошого спеціаліста по російському націоналізму в Україні. Це вже там, от те, що я згадував Самофалов, це не лише Самофалов, це інтерв'ю шахтарів, де там, початку 90-х, де вони чітко розуміли, що вони типа кормять цих неров Західної України, цих висловлювань було чимало. От. Це казали люди, які одночасно дуже чітко розуміли, що їхні шахти без субсидій не проживуть, треба величезні субсидії там. Великі субсидії, тому що промисловість наша важлива для країни, нам, ну, тобто це все якось теж уживалося. Ось. І я цитую Майкрову, він описує листівки ГКУ з 96-го року. Водночас ГКУ разом з Асоціацією незалежних профспілок
профспілок шахтарських колективів міста Донецька випустили листівку, якій протиставлялись привілейовані західні і колоніальні східні регіони країни, і висловлювалось обурення тим, що перші виділяють у державний бюджет значно менше коштів, ніж другі, які тим самим змушені фінансувати дорогі програми соціально-економічного розвитку Карпатського регіону і Полісся. Досить характерною була лексика листівки – Україна побудована за зразком імперії. Поділ між її регіонами базується на ідеології нацизму. О, це 96-й рік. Тобто це не якісь там речі, які там з'явилися там зараз. Тобто йдеться про упередження, які мають там певну тягність. О. Ну, що не значить, що на тій же самій Західній Україні або в Києві, або навіть там вже зараз і в Харкові, в Одесі є дуже сильні, потужні упередження проти людей з Донбасу. Ну, та я не хочу. Або там, ну, я не знаю, ви знаєте, може, цю, ну, ці там таблички, як за там, як Рябчука, де він бере якісь дати там по Луганській області, по Івано-Франківській області грається в те, хто краще. Там показники по наркоманії, по чомусь, там ще по чомусь, які, ну і там виходить, можна так понависмикувати, що там Івано-Франківська область дуже класно виглядатиме, Луганська область жахливо. Але знаючи володіючим матеріалом, можна зробити таблички інакше. І де Західна Україна виглядатиме жахливо, там, ну, наприклад, там цінності громадянського суспільства, да, там, або, я не знаю, навіть там навіть той же самий рівень антисемітизму. Да. Але просто річ в тім, що дуже багато цих речей пояснюється взагалі абсолютно зовсім різними якимись речами. Наприклад, рівнем урбанізації. Да? Донецька область вже в 90-му році, це більше 90% населення в містах. В містах завжди більше злочинності, ніж на селах. А там, скажімо, класична величина, це ці три області, да? Там, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська. З них тільки Львівська область перекрила по рівню урбанізації 50%. Так, можливо, антисемітизм більший на Західній Україні пояснюється більшим рівнем релігійності, який пояснюється меншим рівнем урбанізованості або таке інше. Тобто ці ігри, ну, хто там гірший, хто кращий, ну, тобто ці таблички, да, з хорошими і поганими, можна на підставі цих даних розставляти по-різному. Ну, і мені не йдеться про те, щоб когось очорнити, але мені просто і не йдеться про те, щоб когось романтизувати. Так? Тобто, ну, йдеться про те, щоб зрозуміти, що відбувається. У початку 90-х вже незалежній Україні шахтарським движенням карта тодашній лівий флаг у СПУ, КПУ, взаємодійство. Ну, СПУ, лівої партії я би не став. Да, так, у нас є такі от упередження, типу, там, да, от націоналісти, там, я не знаю. Коли ми не бачимо, ну, ПСПУ взагалі ніякого. Ні, СПУ. А, СПУ. На тому возникали місце збільшених КПУ. Ну, лідери шахтарського руху в списки КПУ не потрапили, голосували по Донбасському регіоні. Ну, більшість населення проголосувала за них. Співпрацю я якось, я не натикався, я не знаю. Ну, швидше за все, ну, якщо, наприклад, місто 93-го року, це вже не шахтарське місто, це загально-регіональне місто. Це не класова річ, а регіональне, де директора з шахтарями об'єднались в розумінні того, що регіон визискується. От так це було. Це вже ніяк не класова була солідарність. Тобто там могли виступати люди самі з різних партій, в тому числі там і КПУ, чи я не знаю на той момент, чи вона вже була відносна. З кінця 95. З кінця, значить не було ще теж. От. Я багато не знаю про співпрацю КПУ і СПУ з шахтарським рухом. ГКУ знаю, ну там якісь елементи є, да? Ось. Потім ці. Ну, виступи вже другої половини, ну, чи навіть там з 95-96 рік, це вже, ну, просто відчай, рух маргіналізований, слабкий, його репресують цих представників страйкомів, заарештовують, демонстрації розганяють кийками, і на цей момент вже очевидно є
досягнені певні домовленості між Києвом, ну, мовно кажучи, між Кучмою і регіональними лідерами, які там з ними співпрацюють. А багато про співпрацю, ну, він, цей рух пішов на спад. Тобто рівня такого рівня, як 90, ну, таких успіхів, ну, як би ми їх не оцінювали позитивно чи негативно, але по рівню ефективності, да, от таких успіхів, як в 93-му році, більше не було. Досягнення регіональних еліт з центральною владою, ну, вони були для регіону, вони по-різному випадали. Ну, наприклад, місто Донецьк і місто Макіївка. Насправді це типу одна агломерація, у них спільний кордон. Так? Адміністративно вони різні. Усі міста Донбасу 90-2000 відбувся там спад населення. Донецьк я не пам'ятаю. Там, ну, на момент цього дослідження, яке я зараз згадаю, там більше 10% населення зменшилось. Так? Але це називається загальний output. Ну, загальна рівень виробництва в 90-го року, в порівні 2006-го року, в порівні з 90-м, це було майже в два рази більше. Тобто економічно прорив сильний дуже, так? Макіївка, це було 27% від того, що вони виробляли в... Можливо, це пов'язано з цими економічними зонами, я не знаю. Я знаю, що от, цей статус, статус території з... якось особливим, я забув це поняття, це законодавство пріоритетних якихось там територій. Я перепрошую, я згадаю, так? Його в тому числі отримували 17 шахтарських мономістечок. Так? Паралельно шахти закривалися. Тобто комусь, тобто навіть на регіональному рівні, комусь випадало краще, комусь гірше. Всі ці програми, спеціальна економічна зона і території там пріоритетного розвитку, так вони називалися, це все одно, це так чи інакше залізо обмежилося Донбаською, Донецькою областю, Луганську взагалі нічого не перепало. Так? Вже в межах Донецької області там були дуже сильно теж, ну, наприклад, Макіївка і Донецьк. От. Більша частина мономістечок, мономіст, як це називається, так? Ну, поселення організоване там, з десятками тисяч людей довкола якогось одного єдиної фабрика, яка є по суті одним єдиним роботодавцем, крім інфраструктури. Так? Ви уявляєте, що для такого містечка значить там закриття шахти там, чи заводу. Так? З них більша частина знаходилася українських, так? Вони були на Донбасі. Так? Я знаю там окремі випадки, як там описані Кононовим в Краснодоні і Кавказо-Уральську, де він описує, чим оберталося в деталях для невеличких таких містечок, щоб закриття шахт. А поряд з тим 17 на в Донецькій області потрапили 17 шахтарських мономістечок, поставили в території пріоритетного розвитку. Тобто це не значить, що їм посипалися долари, 100 доларів культури на голову, але це принаймні там інша ситуація, ніж ніж там в Кавказо-Уральську, так, де там вже закрили шахту, де взагалі соціальний колапс настає повністю. Так? І то, ну, наслідки вони різні. Навіть ці домовленості з київськими елітами, хтось різниця велика між тим, що отримали від цього еліти і що отримали від цього робітники, різниця велика в тому, навіть територіально, так, як розподілились ці економічні зони там, чи території привілейного розвитку, які шахти закрили, які не закрили. Так? Ну що, я думаю, я не знаю, як ви, а я втомився. Я дуже хочу подякувати.